Ліна, розкажіть, як спалося вам цієї ночі після того, що відбулося вчора ввечері? Ну, заснула я так, бум, і вирубилася, тому що справді була дуже втомлена після цих всіх емоцій, після цього адреналіну, який проходив. Фух, і далі крокуємо. Попереду дуже багато роботи, багато праці, і хочеться максимально зробити так, щоб в Турині українці, і не тільки українці, ще більше повірили у те повідомлення, яке я відправлятиму на весь світ. Пам'ятайте предків, але творіть свою історію. Все в наших руках сьогодні. Як безпосередньо ти ставишся до того, що гурт Калуш Оркестра збирається ледь не подаватися до суду і вважає сфальсифікованими результати? Вміти гідно себе вести треба вчитися. І я вважаю, що фронтмену Калуша все ж таки варто переглянути, як він себе вів, як він говорив із людьми, які по статусу вище, просто доросліші за тебе люди, які гідно відповідають, але, на жаль, дивлячись це інтерв'ю, взагалі мені було соромно за те, що він хоронить свою кар'єру, яка доволі таки непогана, і з піснями вдалими. Мені здається, що він цим робить тільки гірше для всього колективу, тому що він тільки фронтмен, а все ж таки це продюсерський проект Вані Клименка, і така поведінка, вона не найкраща. Після цього, так би мовити, скандалу почали також лунати заклики про те, щоб дискваліфікувати тебе з конкурсу. Як ти ставиться до цих За місяців? Що хочуть знову дискваліфікувати Аліну Паш? Можна вже меми просто придумати. Ну, а за що хочуть дискваліфікувати? Безпосередньо, якщо ти пам'ятаєш, за відвідини Криму. У 2015 році. Законним чином відвідування Криму на весіллі у родичів. Це дискваліфікація на Євробаченні? Ні, я такого в договорі не читала. Я не порушувала закону, і всі потрібні довідки, справки, ми вже подали всі, все, що від нас залежало, ми зробили. Все, я впевнена, буде окей тоді, коли максимально ця інформація от правдоподібно буде розповсюджуватися, а люди не будуть вірити жовтій пресі, яка просто максимально суває свої брехеньки і намагається на цьому робити собі хайп. І я розумію, що всім дуже цікаво саме таке. Якийсь соціальний проєкт або екологічний проєкт їм набагато тяжче заходить, ніж от якісь скандали. Ну, люди, перевіряйте, достовірна інформація – це важливо. Так само, як всі читали недостовірну інформацію, наприклад, про ковід і кіпішували, або про вакцинацію, о Боже. І ви бачили, наскільки розділялися клани людей, вакцинуватися чи не вакцинуватися. Там ще це. Люди, перевіряйте інформацію, це важливо. Бути свідомими сьогодні – важливо. У вас є такий прекрасний момент, у вас є інтернет, у вас є телефон, вмійте ним користуватися нормально. І черпайте із достовірних джерел. Я тобі покажу уривочок, ти, напевно, знаєш його, і зараз багато хто так, на нього... Так, з Катериною ми вчора спілкувалися, вона мені теж його показувала. Я розумію, що це стиль та робота Катерини Есадчої. Вона до мене підійшла і просто перемикається, і починає давити, душити. А ти ж нам тут казала, а те, це. Потім, після інтерв'ю, вона вимикається і нормально говорить. Тобто... Я розумію, це її робота, це її стиль подачі інтерв'ю. А там, де вона мене зловила на Fashion Week, серед метушні, серед галаману, задає питання. Коли вона задає питання, вона багато навалює. І я там чітку відповідь не даю. Я кажу, що да, ми літали, ми їздили, у нас були тури взагалі. Але я не говорила чітко, що я влітала із Росії у Крим. Я такого не казала. Просто ти не заперечила тоді, коли я вона... Не заперечила, тому що я не зрозуміла взагалі контексту, що його треба заперечити. І зараз, тоді, коли це треба зробити максимально чітко, я це роблю. І тоді, коли мені там посилання кажуть, що от ти пишеш про те, що російські авіалінії ненавидиш, і пишеш із Ялти, що в тебе там була пересадка. Так, у мене була пересадка зі Стамбулу попереднім днем. І я розказую, що так, в мене вкрали золото і срібло із моєї валізи. І я не годую там, типу. Ну, максимально. Люди, це нормально.
нормальна, я людина, в кінці кінців. А тоді взагалі було дівча в 2015 році, яке там працювало в кавер-бендах і взагалі собі мріяло колись, думало, що ой, як би було прикольно співати і сольні пісні. Я знаю, що я не робила якоїсь какахи, я знаю, що я не робила чогось поганого. Я хочу представляти Україну, тому що я бачу в собі впевненість і благородство робити це. І я його виточувала, повірте, не один рік. І б'юся я за це ось так. Тому що я це свідомо розумію. І я не знаю, яку довідку треба принести, що я не жираф і не бегемот, а що я Аліна Паш, я українка, і я хочу представляти у Турині Україну. І мене вибрали, і це... Я нічого не купляла, тому що в мене нафіг немає таких коштів. У мене немає коштів, навіть, не знаю, в паблік. Калуші, наприклад, в пабліки, там 300 тисяч підписників кидали там свої якісь моменти, що голосують тільки за них і так далі. Вони ж там міряються пісюнами своїми блогерами-мільйонниками. Зараз я дзвоню креативщику, мільйоннику, зараз він все розкаже. Ну, друже, ну, тіпок, покажи листок, знаєш. Чи говорила ти з... Олегом після? Після не говорили, тому що він зверхньо на мене дивився і оминав мене. Вся його команда привітала мене, обняли, тому що там нормальні пацики, які просто підійшли, сказали: «Йоу, клас, мала, вітаю, хай переможе Україна». Тобто це нормальна якась реакція в кінці кінців. У Олега вона ненормальна, тому що, мені здається, у нас різні цінності, різне виховання. В нього так привикли казати: «Базара ноль». Ага, ну... Ну, це така неотесаність якась, але він уже дорослий хлопець, і навіть якщо він, типу, як каже, я там із Калуша, я там, у нас такі поняття, ну, є якісь загальноприйняті культурні моменти і цінності, то давайте ними користуватися, особливо, якщо ви учасники національного відбору, ведіть себе достойно. Чи були, можливо, до тебе якісь, не знаю, погрози? Та, одразу, чи були, звісно, дзвінки, було. Особливо після вчорашнього виступу. І дзвінки, виступу. І в Телеграм максимально. Тобто я зараз все повідключала. Можете не намагатися знайти знову мій номер, тому що я його змінила і все, і так далі. Пишуть жахливі речі, я не буду їх казати зараз. Колись зроблю із цього якийсь арт обов'язково. Всі ось ці речі, які прописують, ми обов'язково видамо у чомусь, що можна буде придбати. І віддамо ці гроші кудись, там, де, не знаю, проти булінгу і так далі. Ну, тобто, з таких речей по-любому треба якось перекручувати і робити із них щось хороше. Я про таке у цьому світі. Чи розглядаєш ти кооперацію з кимось з учасників, ну, конкурсантів на конкурсі? Колаборації ти маєш на увазі? Так, щоб разом там об'єднатися, створити якийсь хіт. З усіх учасників найбільше мене підтримувала команда і взагалі найбільше з ким було приємно спілкуватися під час цього закулісного режиму, це був Антон Вельбой. От з ним було просто, він... Рівний паца, от реально, якщо говорити вже про, давайте порівняємо, не знаю, це добре, не добре робити, але все ж таки, вже якщо ми йдемо на це, поведінка Антона Вельбоя, хлопця із села, так, і Олега Псюка, який теж, ну, з містечка невеличкого і так далі. Це дві різні людини. Антон вміє себе вести, вміє усміхнутися в момент, якщо, ну так, ну там, друге, третє місце, неважливо. Він теж хотів виграти, і вони достойний мали номер, класний, і за них теж багато проголосувало. Але він усміхнувся, сказав: «Алінка, поздравляю, давай, давай, жми там, задави їх, нормально». Ну, тобто, це залежить від самої людини, все.